Це 20 червня, і саме цього дня спливає перший місяць Володимира Зеленського у офіційному статусі президента України. За ці 30 днів він вже встиг підписати перший закон. Пане президенте, дозвольте вас попросити підписати перший закон в своєму житті. Перший закон? Так. Поспіхом розпустити Верховну Раду та ініціювати дострокові парламентські вибори. Зазнати через це критики, а потім прийти відповідати за свої рішення у Конституційний суд, де переконувати, що наша юридична позиція беззаперечна і бездоганна. Були і перші кадрові призначення. Ціла низка посад дісталася давнім друзям та бізнес-партнерам Зеленського. Деякі з цих рішень супроводжувались скандалами. Як, наприклад, призначення головою АП екс-адвоката олігарха Ігоря Коломойського Андрія Богдана, який підпадає під люстрацію. Загалом, через перші дії та заяви Зеленського вже за два дні після інавгурації з'явилась петиція з вимогою його відставки. Перші ж ваші заяви та дії розчаровують ваших виборців. Ви почали приписувати народній волі власні забаганки. Наголошувалося в документі. За рекордно короткий термін петиція набрала необхідні 25 тисяч голосів для подальшого розгляду. Тож Зеленський змушений був відповісти. Сказав, що поки нікуди не збирається. Але укази, призначення та ситуація навколо Ради – не єдине, що було у перші 30 днів каденції Зеленського. Була і шаурма. Спершу у привітанні з ним Києва, потім на заправці. А ще концерт «Монатіка». Фонтани і одіозний виступ на IT-форумі. Факін отрас, бла-бла-бла. Чуваки, які чуваки? Нас мені в щечку поговорити. Окрім цього, в перший місяць президентства Зеленський здійснив кілька закордонних візитів. Я не знав, що пані канцлер зустрічалася з паном Порошенком, але на вищому рівні пані канцлер зустрічається сьогодні з президентом України. І знову втрапив у скандал. Дуже вродливі люди, особливо жінки. Так, це все є, і воно залишається нашим брендом. Окрім офіційних зустрічей, були й непублічні. Наприклад, з олігархами Пінчуком та Ахметовим. Та неформальні – журналістами. Спочатку у лісі, а потім у фургоні. Зачем вам розказувати, що я роблю, коли ви можете це побачити? І ось тепер в АП. А ви були тут? Ні. Ну так заходь. Хоча надовго затримуватись на Банковій Зеленський не збирається. Каже, зовсім скоро його адміністрація може переїхати до іншого приміщення. Для мене це забагато місця. Загалом Зеленський не комплексує через брак політичного досвіду. А щодо недосвідченості у певних питань, віджартовується. Я не знаю, можна чи не можна, потім, якщо на мене подадуть суд, ну, з вами зрозуміємо, можна чи.